У селі на Волині попрощались із загиблим на війні захисником 31-річним Сергієм Огребчуком. Як повідомляють на сторінці Колківської громади, захищати Україну відважний волинянин пішов ще у 2014 році. Був учасником АТО. А після повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю Сергій знову в перших рядах. Аж доки 27 вересня від ворожих обстрілів життя героя. Не обірвалося. Вже 1 жовтня проводжали героя Сергія Угрибчука у останню дорогу всією громадою у селі Мала Осниця. На колінах стояли односельці, однокласники та перехожі. У руках у них живі квіти на цвинтарі. На честь загиблого воїна звучав військовий салют. А присутні, схиливши голови з молитвою на устах, віддали шану своєму герою. Редакція телеканалу Конкурент Тіві висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблого героя.